Слава Україні! Розпочалася 247-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Андріївка, Білогорівка, Луганської області, Бахмут, Бахмутське, Времівка, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Мар'їнка, Невельське, Новобахмутівка, Первомайське та Яковлівка Донецької області. Протягом доби противник завдав 15 авіаційних та один ракетний удар. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цього постраждали населені пункти Білогірка, Нова Кам'янка, Новогредніве Херсонської області, Степове Запорізької області та Мар'їнка і Павлівка на Донеччині. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи свою територію, повітряний простір та інфраструктуру. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів, зокрема із застосуванням ударних БПЛА. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському та Слобожанському напрямках з території Російської Федерації із використанням артилерії різних типів у районах населених пунктів Бояр-Лежачі, Водолаги, Гірки, Писарівка і Рижівка Сумської області та Вільхуватка, Вовчанськ, Охрімівка і Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дружелюбівка, Петроіванівка Харківської області, Зарічне, Ямполівка Донецької області та Макіївка і Невське на Луганщині. На Бахмутському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Верхньокам'янське, Опитне, Роздолівка, Соледар, Майорськ та Яковлівка. На Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії неподалік Авдіївки, Красногорівки, Мар'їнки, Невельського, Новомихайлівки та Первомайського Донецької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснив артилерійські обстріли у районах 15 населених пунктів. Серед них – Білогір'я, Гуляйполе, Дорожнянка Запорізької області та Вугледар, Новосілка, Павлівка і Причистівка Донецької області. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 20 населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. За уточненою інформацією, підтверджено ураження живої сили та техніки противника за попередні дні. Так, в Запорізькій області знищено 8 одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до 120 військовослужбовців. На тимчасово зайнятій території Херсонської області відзначено доставку до лікувальних закладів близько 100 поранених окупантів. Командування російських окупаційних військ з метою уникнення панічних настроїв серед особового складу всіма шляхами намагається приховати реальні втрати військовослужбовців. Триває так звана евакуація з тимчасово зайнятої території Херсонської області. Значна увага приділяється вивезенню медобладнання та майна, як кажуть окупанти, націоналізованих підприємств. Так, з населеного пункту Білозерка обладнання місцевої лікарні вивозиться до міст Скадовськ та Генічеськ. В той же час відзначається посилення угруповання ворога на правобережній частині тимчасово зайнятої території Херсонської області мобілізованими військовослужбовцями чисельністю до 1000 осіб. Їх розселяють у помешканнях місцевих жителів, які покинули ці території. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 29 ударів. Підтверджено – ураження 21 району зосередження живої сили озброєння та військової техніки противника, 3 опорних пунктів та 5 позицій зенітних ракетних комплексів. Підрозділи протиповітряної оборони збили 2 ворожих гелікоптера К-52 та 1 штурмовик Су-25. Українські ракетні війська і артилерія уразили 4 райони зосередження живої сили озброєння і військової техніки та 1 склад з боєприпасами ворога. Віримо у Збройні Сили, працюємо на перемогу. Слава Україні!